Вони називають себе їжаками, вовками і левами. Бігають лісами у пошуках один одного для того, аби зірвати пов'язки з рук один одного. І це не спойлер пригодницького фільму. Це вся інформація про гру «Гурби Антонівці», найбільшу теренову гру на теренах України. Але що ж ми будемо про це розказувати? Ми хочемо вам показати, як же ж це все відбувається, тому увага на екран. Друзі, надіємося, що ви надихнулися саме цим відео, і вже зараз ми можемо з нашими гостями поговорити про найближчу теренову гру «Гурби Антонівці», яка відбудеться на Тернопільщині. До нас завітали люди, які мають безпосередню причетність до організації цієї гри. Це Микола Мисак і Василь Капустинський. Доброго ранку. Доброго. Раді вас бачити у студії «Файного ранку». Для тих людей, які вперше, можливо, почули про гру «Гурби Антонівці», ми будемо сподіватися, що їх доволі мало, але все ж таки розкажіть трішечки про
історію цієї гри, коли вона виникла, і скільки вже років поспіль вона відбувається? Гра вже існує більше 15 років, з 2002 року. Задумалась вона для того, щоб відзначити важливу історичну подію, а саме бій під Гурбами. Це найбільший бій в історії Української повстанської армії, де зі сторони УПА брали участь 5 тисяч вояків і билися вони проти військ НКВС, які налічували 35 тисяч. Це була така дуже масштабна історична подія, і до того часу вона не мала якогось свого відзначення. Про неї дуже мало знали, про неї мало писали, і гра стала приводом цю подію зробити її відомою і щорічно почати відзначати її. Друзі, розкажіть особливості саме цієї цьогорічної гри, чим вона буде відзначатись, ми знаємо, і давайте ще поговоримо, може, навіть не про особливості, а про правила. Так, це важливо. Всі знають, наприклад, я коли два роки тому вперше побачив, то я ходив так, знаєш, з тим мікрофоном такий йдеш, ти поздібаєшся жати, дивишся так. Що відбувається? Так. Я знаю, що є три команди у вас, вовки, леви і... Диверсанти. Умовно їжаки. Так, вони, їжаки. Вони символізують істот з донцовського звіра. От, можете бачити донцовський звір, які відповідно характеризують три риси людини лицарської чести, касти так, лучших людей. От. Це є шляхетність лева, відвага або мужність вовка і непіддатливість, мудрість їжака, твердість. Твердість ідей розуму. От. Якщо говорити дійсно про правила, того, що я їх зовсім не знаю, тільки знаю, що потрібно обов'язково, аби перемогти, зірвати якомога більше пов'язок, так? Пов'язок з команди свого супротивника. Ну, це не обов'язково. Гра триває 60 годин без перерви на терені. Угу. Це обмежена територія річкою, дорогою, лінією електропередач і колією. І гра триває 60 годин, і треба набрати більше балів за свого суперника, тобто за інший курінь. Бали можна набирати, знайшовши прапор. Тобто в кожного куреня є свій прапор, і він вартує стільки, скільки є взагалі життів в куреня. Тобто, якщо ми знаходимо прапор левів, а минулого року ми не знайшли, це все рівно, що вбити весь курінь. От. І інший спосіб – це вбити безпосередньо. Вбити це в лапках. Вбити це, звичайно, в лапках. В кожного учасника є умовне життя, це є нарукавна пов'язка. От на лівій руці це стрічка, яку потрібно знайти її стик і зірвати. Але також є важливий момент, що не можна при боротьбі, коли ти, от, умовно кажучи, ти граєш за левів, ти бачиш вовка, суперника свого. І твої дії перші, що потрібно робити, щоб зірвати? Я знаю, що там не можна різноманітних ударів, бійок, чогось такого. Жодних ударів така боротьба, не можна робити, і крім того, по правилах вільної боротьби, і без удушливих прийомів, і без больових. Тобто, є таке правило, негласне, але і гласне, що не робити суперником те, чого би ти не хотів, щоб не робили із тобою. Дотримання самих правил стежить спостерігачі. До кожного куреня прикріплені там декілька спостерігачів, які постійно знаходяться там в самому вирі, де відбувається бій, там є спостерігачі. І тим, хто там правила якісь порушує, нагадують або якісь дисциплінарні рішення по них приймають. От, тому з правилами проблем таких немає. Екстрим, я знаю, що це головне слово гурбів в Антонівці. 60 годин, але також ви сказали того, що там, здається, взагалі з собою обмежену кількість речей можна брати, і ти весь час фактично проводиш на цій території і ночівля, і день. Фактично 60 годин для тебе існують в тому моменті, що ладнай собі все, як хочеш, і що найголовніше, навіть, я так розумію, вогнище не можна часто розпалювати, аби тебе суперник не знайшов. Так, гру можна, певно, назвати екстремальною, тому що ті, хто туди приїжджають, особливо не підготовлені, такі, що не були на подібних речах раніше, вони попадають в таку суцільну трьохденну зону дискомфорту. Вони ночують на землі просто в спальниках, там, без звичного ліжка.
харчуються тим, що вони з собою привезли. Тобто, якщо чим краще ти себе забезпечив, тим комфортніше тобі на грі. Воду п'ємо з річки, там вже купу років підряд. Річка вже перевірена, можна з нею пити воду? Річка перевірена, це дика річка, яка починається в лісі, там вона не забруднена з сміттям з околишніх сіл. От, ще екстремальним є те, що можемо спати, можемо не спати, бо гра триває цілодобово. І вдень, і вночі, іноді трапляється, що ти цілу ніч не спав, там, або дві ночі не спав, бо там основна маса найцікавіших маневрів всяких відбувається якраз вночі під прикриттям темряви. Mm-hmm. Тому гру точно можна назвати екстремальною, і для тих, хто не має там досвіду походу там, в Карпати навіть там елементарно, то це такі шокові три дні виходять. Можна так і сказати. Ну, зрештою, можна себе перевірити на витривалість. Варто спробувати. Mm. Я знаю, що гра відбувається на просто величезній території і на території двох областей, якщо я не помиляюся, так? І вона вже слугує таким своєрідним об'єднавчим фактором на території двох областей. До неї дотичні і люди з інших областей. З яких саме приїжджають областей на гру? З областей, де є осередки молодіжного націоналістичного конгресу, найбільше учасників, і крім того, є люди відважні, які якимось чином дізналися про гру. От, і були учасники із Херсонської області, ага. Тобто є і зі сходу. Але найбільше учасників, це саме де є наші осередки, це Суми, це Київ, Львів, Тернопіль і на заході вже частіше і більше. Я знаю, що навіть, здається, от тоді, коли я знімав сюжет 2 роки тому, то було лише 2 області України не представлені, здається, от за статистичними даними. Ну, організація взагалі всі області всі були представлені. І ще знаю, що за кордону навіть до вас приїжджають. Так, зазвичай кожного року є хтось з іноземців. Поки що не знаю, як буде цього року, завжди приїжджають до нас білоруси, uh-huh. які не мають нічого подібного в себе, в них такого приблизно навіть немає, і вони приїжджають до нас потренуватися і досвідом перейнятися. Були поляки, литовці були, американці були. І колись дуже давно я чув там перекази від друзів, що були і росіяни. Ага. Зараз цього не бачив. Я знаю, що або підтвердіть, або розвійте думку стосовно того, що я знаю, що у вас дуже суворі правила стосовно режиму. Якщо ви там побачите якийсь там алкоголь чи щось таке, то одразу виганяється ця людина з гри, правда? Так, учасники, коли зголошуються, вони отримують попередження, що це Гурбантонці, це є територія здорового способу життя, і відповідно ти так і собі рюкзак запаковуєш. Ти не береш з собою алкоголю, не береш з собою наркотиків, там інших якихось речей. І перед самою грою, коли приїжджають учасники, коли формуються команди. Кожен учасник свої речі витягує всі на показ, їх ага. оглядають, показує. І якщо є які заборонені речі, то їх вони конфісковуються. І вони там після гри повертаються назад учаснику. От. Ну, але зазвичай приїжджають люди кожного року ті самі, або там по рекомендації друга, і там вони вже знають, що того не варто брати, бо воно буде забрано. Друзі, а яка кількість учасників була минулоріч? І, зокрема, як можна зареєструватися цього року? Куди заходити? Який інтернет-ресурс шукати? Сайт gurbe.org.ua. На сайті є вся інформація про гру, є фото і відео, правила гри і анкета для реєстрації. Там дуже простесенька анкета в вигляді форми. Учасники заповнює, в той же день з нею контактує представник оргкомітету і там збирає інші потрібні дані і далі супроводжує ту людину до самої гри. Щодо кількості учасників, не можу пригадати точно. Приблизно хочемо уявити масштаби просто. 300 чоловік uh-huh. приблизно. Це було там один курінь 120 людей, другий 120 і було там близько 50 диверсантів. От, ну це 300 чоловік, там рік від року кількість трошечки коливається, там майже 50 людей. За мою пам'ять, найбільше учасників було в 2014 році, навесні, після Революції Гідності. Uh-huh. От, оскільки ми, МНК, формували свою сотню самооборони на революції, і гурби тоді ми брендували як вишкіл самооборони. Uh-huh. Тобто ті всі, хто там протягом зими з нами перебував, зі щитами і з шоломами на революції, вони з'їхалися, щоб ще раз потренуватися, бо це якраз ті самі методи. Це лава,
побратим поруч і так далі. Які найбільш за всю історію гурмів, що ви брали участь, які для вас от найбільш такі найзапам'ятні спогади, які найбільше усіли вашій пам'яті, які, не знаю, будете внукам розповідати, або, не знаю, в друзях, знайомим. От є от завжди якісь байки. Я бачу, якщо ти посміхаєшся, значить щось точно є таке, але просто не знаю, чи ви зараз на ефірі. Я люблю ставити камерні запитання, але надіюся, що все ж таки не скажете якусь банальщину, а дійсно заінтригуєте і розкажете якусь цікаву історію. Я, наприклад, чула інформацію, що хтось загубився, його не могли знайти протягом декілька років. Здається, таке кожного року. Два роки тому було, що дівчинка загубилася і там її шукали служби там різні. Знайшли за півдоби. У мене була найцікавіша історія, так само пов'язана з тим, що я загубився. Це була моя перша гра. Це була ніч, падав дощ, і наш курінь тоді був розбитий повністю, і всі там розсипалися по всій території гри. А спочатку ви ніби куреним, то разом? Так, ми були разом куреним, відбувся бій великий, після того там суцільний хаос був. От. І я цілу ніч ходив сам по терену, по лісі, дощ падав, вогню розвести не виходить, все промокло. От, і це вже десь було під ранок, годин на 5-6 ранку. Я знайшов сосни такі молоденькі, дощені, там під ними сів і таки розвів вогонь. От, для того там спалив багато своїх особистих речей, аптечку там всю спалив. От, але зато було тепло. Вогонь розвів, ну і так, і до ранку я вже зігрівся. Це найцікавіша історія така про пригоди Робінзона Крузо, там можна так назвати. А яка головна от мотивація от для дійсно початківців? Бо зазвичай дуже я знаю, що люди, які хоча б один раз були, то вони вже готові, вони вже знають до того, вони вже самі реєструються і приїжджають. А от для людини дуже важко от почати. От як от до чого вона має готуватися і на що вона має розраховувати в першу чергу? І що з собою брати, зокрема, от ваші от, як учасників? Багато запитання. Перша мотивація для людей, які там ніколи не були, це те, що вони там зустрінуть молодь патріотичних середовищ з різних міст України. Зараз в мене є така ситуація, що в яке б місто я не поїхав, я маю там в кого заночувати і маю там людей, які можуть мені екскурсії по цьому місту провести. Це завдяки. Ну, це однодумці твої. Так, ну, так. Це напевно, що найголовніше, бо на гурбах збирається патріотичне середовище з різних частин України. І, наприклад, спілкуватися з націоналістами, з іменківцями зі сходу України, це трошечки розрив шаблонів там, порівняно з нашим привичним колом спілкування в Тернополі там, чи в Львові. Чого очікувати учасникам? Очікувати того, що вони будуть поміщені в рамки жорсткої дисципліни. В них буде командування вертикальне, буде їхній ройовий, який командує їхньою десяткою, буде командир їхньої тридцятки, буде курівник, який командує всією командою. І підпорядкування дуже чітке, і для того, щоб курінь міг бути ефективним, щоб завдання виконувалося чітко, вчасно, вони повинні звикнути до того, що не буде ніякої самодіяльності, не буде там партизанки персональної, потрібно буде чітко виконувати накази своїх командирів. Це, напевно, що найголовніше, до чого готуватися, бо там, хто на подібних речах не був, вони не звикли до такої дисципліни. Відповідь тепер на питання, що з собою брати. Зазвичай ті, хто займається подібними речами, вони мають для себе цілий вже перелік речей, що з собою потрібно мати must-have такий. От, а для новачків, напевно, найбільше уваги треба приділити своєму взуттю, бо за день доводиться проходити там по 50 кілометрів пішки. І в другу чергу приділити увагу своєму харчовому виряду. Не брати там борща з дому і не брати тушонок, брати максимально щось компактне і легке, бо доводиться ходити багато і там ситність твоєї їжі, там, об'єм твоєї їжі, маса, вона буде. Треба розуміти, що ти її будеш змушений таскати на плечах 3 дні. От, тому підбирати щось середнє, максимально маленьке і легеньке, і максимально разом з тим калорійне.
Друзі, скажіть, що, будь ласка, коли саме розпочинається гра Гурби Антонів цьогоріч? Цього року гра відбудеться 2-5 травня. Зголошення буде тривати до кінця квітня, є ще час зголоситися. В Тернополі ми раз на два тижні організовуємо тренування для всіх бажаючих. Тобто, хто заповнив анкету, ми запрошуємо їх, щоб вони побачили, що таке Гурби ще до гри самої. Так само, що особливо цього року відзначаємо 75 років від битви Гурбівської, тому гра, швидше всього, буде чимось і буде мати якусь розинку, буде відрізнятися від попередніх. Це така досить кругла дата. Що ж, друзі, ми очікуємо цієї події, надіємося, також завітаємо до вас і висвітлимо цю подію, тому що надзвичайно цікаво. А усіх, хто лише думає про те, чи їхати, чи не їхати, обов'язково радимо поїхати. Можете спочатку навіть поїхати перший рік подивитися, а потім обов'язково зареєструватися наступного року і взяти участь.